Цього року Херсонщина відзначає 70-ту річницю від дня свого заснування. Безперечно, 1944 рік для нашої області ознаменувався ще багатьма історично важливими відкриттями та здобутками. Серед них і створення Херсонської обласної державної телерадіокомпанії. З того часу херсонці мають змогу дізнаватись, чим живе рідний регіон. З року в рік творчий колектив збільшувався, а разом з ним розширювався і діапазон передач. Кращі з кращих традиційно представлені на різноманітних фестивалях всеукраїнського та міжнародного рівнів. Є така добра традиція на Скіфії – брати активну участь і систематично перемагати на творчих фестивалях. Звичайно, кожна конкурсна робота вимагає особливого підходу. Журналісти, режисери, оператори, інженери та ще чимало технічних працівників на певний час трансформуються у творців. І так, завдяки злагодженій роботі та сплетінню ідей, народжується спільний телепроект. С Оксаной Мелещенко мы первый раз поехали на фестиваль. Ну, это было, по-моему, в 98-м или в 99-м году. И сразу первое место. Это такой подъем был, это так зажигает, это так воодушевляет, это хочется все время только побеждать, побеждать и побеждать. Вот. Потом, конечно, были вторые, третьи места, но всегда, я знаю, херсонская телерадиокомпания всегда представляет конкуренцию другим телерадиокомпаниям. У 1996 році на Закарпатті було започатковано всеукраїнський патріотичний фестиваль «Україна – диво дивовижне», в якому взяв участь і колектив Херсонського обласного телебачення «Скіфія». Згодом фестиваль змінив свою назву на широковідому «Калинові острови», та незмінними залишились його учасники. Мені пощастило бути учасником першого фестивалю «Україна дивовижне», а потім пішло, поїхало, і я так порахував приблизно, близько 20, трохи більше різних номінацій, перемог, є і гран-прі, от доказ «Україна єдина». Так називався цей фестиваль, проходив він в Одесі. І треба сказати, що фестивалі дають і досвід, і натхнення. І це дуже важливо. Фестиваль у житті будь-якої творчої людини – це дуже важливо, дуже відповідально. І це є певний стимул для подальшої роботи, для подальшої творчості і для подальших злетів. У здобутку нашої творчої групи перемога у фестивалі «Мій рідний край» – це міжнародний фестиваль, що проходить у Ужгороді, це гран-прі. І відзнака за кращу авторську роботу і відзнака краща ведуча. Разом з режисером Надією Лухньовою та багатьма іншими наполегливими і креативними працівниками «Скіфії» нам доводилося заглиблюватися у дуже різні цікаві складні теми на стику різних релігій, культур, часів. Але ми мали ключ до вирішення цих питань. У наших програмах завжди перемагало добро і любов. І оскільки ми все-таки називаємося «Скіфія», то дуже хочеться сподіватися, що наш творчий доробок є певним арсеналом, певним золотом скіфів. І нехай цей доробок, цей арсенал примножується, а добро і любов завжди перемагають. Кожен з учасників фестивального руху без перебільшення особистість непересічна, яка вміє відчувати, бачити і мислити глибше. А ще, що не менш важливо, донести емоції до свідомості глядача, змусити його співпереживати разом з персонажами. На міжнародних, на всеукраїнських фестивалях, де я представляла наших аграріїв, аграріїв Херсонщини, люди дивувалися тому, які в нас працелюбні і прекрасні люди працюють на землі. І, напевно, дуже приємно те, що наші роботи мали велику відзнаку. А ще хочу подякувати Валерію Федоровичу Долині, який практично виштовхнув мене на фестивалі. Від 1998 року Херсонська обласна державна телерадіокомпанія кожного року брала участь у фестивалях «Агросвіт», які мають міжнародний статус. І теж приємно, що жодного разу ми не приїжджали без нагород. Щоб зняти фестивальну передачу, насправді потрібно дуже багато сил, енергії і дуже багато душі. І коли я беруся за таку роботу, мої рідні кажуть мені, що ти страшна жінка, у тебе горять очі, до тебе страшно підходити, від тебе плаче знімальна група. Але я думаю, що це насправді того варте і не заради місць. Звичайно, були у нас і місця, і на міжнародних фестивалях. А в першу чергу заради людей, заради їхніх душ і часом заради встановлення тої справедливості, що могла погубитися у часі, у руках. Безперечно, отримувати заслужені нагороди та відзнаки за творчість дуже приємно. Та понад усе визнання і любов глядачів, які є нашими головними суддями.